Дійсно, можна вирішувати питання набагато складні питання, набагато легше і з тим ефектом, який може дійсно вирішити питання підняття національними меншинами. Це вже не перший рік і не перший раз ми розглядаємо в різних аспектах питання ромської общини. Цим у нас займається в громадській раді комісія, яка по і національним меншинам, і по зв'язкам з засобами масової інформації. Була ціла низка про національну меншину ромів висвітлена в цих засобах масової інформації. І от саме те, що ми сидимо сьогодні за круглим столом, влада і представники національних меншин, це говорить про те, що це якісь перші такі невеличкі кроки, які нас спонукають до спільної співпраці.